Привіт, друзі! Хочемо показати надзвичайно стильні та комфортні джинси для дівчинки від бренду H&M. Дивіться, яка крута, дуже ніжна масляна шибочка спереду. Це дуже стильно, актуально цього сезону. І лише подивіться, як ніжно виглядає. Також маємо ефект потертості, зручний завужений крій і ось такі кишеньки-обманки спереду. Ззаді маємо дві невеличкі накладні кишеньки. Покажу, що вам фасон зблизька і матеріал. Це, до речі, 81% поровний. І зручно розчіпається до одного ось такої кнопочки. Маємо пояс гумку і її можна регулювати. Тобто за потреби зробити джинсами ширшими або вужчими. Це дуже крута функція, коли малечі ще не росте. Ось всередині без ніякої підкладочки йде той самий джинс. Дуже стильні та комфортні. Їх можна купувати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою обов'язково виділіть хвилинку часу, щоб заглянути в таблицю реальних замірів і далі обрати розмір. До нового шопінгу!